цю оперативну інформацію, що ж відбувається в даних напрямках, нам допоможе Євген Дикий, голова Національного антарктичного наукового центру, громадський активіст, колишній командир взводу батальйон «Айдар». Пане Євгене, добрий вам день, дякуємо, що знайшли час та долучились до нашого ефіру. Доброго дня, слава Україні! Героям слава. Пане Євгене, що вам відомо про Донецький та Луганський напрямок, зокрема, що відбувається наразі у Бахмуті? Ну, чесно кажучи, нічого нового там не відбувається. Там ідуть ті самі абсолютно страшні запеклі бої, які тривають вже не перший місяць. Вони тривають при тому і в самому місті, і на його околицях. В самому місті просування ворога зупинене. Це абсолютно логічно, тому що наразі там утворився такий, скажімо, природний рубіж, який не просто взяти. От вороги поступово за декілька місяців важких боїв змогли витіснити наших захисників із східної частини міста, і далі вони вперлись власне в річку Бахмутка. А річка Бахмутка відповідно створює хоча б пару сотень метрів між нашими позиціями та ворожими. А це там далеко не всюди і не весь час там було. Насправді там весь час відбувалися бої саме в забудові, точніше в руїнах від забудови, і відстань між позиціями бувала саме в декілька метрів. От, власне, ну єдине, чого, наскільки я знаю, все ж таки не було, от не було рукопашної. А бої на такій відстані, коли просто закидували одне одного ручними гранатами, на жаль, там були ну, звичайною практикою. Так от, після от таких от дуже близьких контактних боїв, дуже важких, звичайно ж, наразі оця природна, скажімо, перешкода, річка Бахмутка, вона може дуже серйозно стримати подальше це наповзання ворогів в межах самого міста. І росіяни це чудово розуміють. Вони наразі свої основні зусилля сконцентрували не так на штурмі міста в лоб, хоча все одно продовжують. Але в першу чергу бої йдуть на північ і на південь від міста. Між крайніми ворожими позиціями, південними і північними, приблизно 5 кілометрів. І фактично в цьому от 5-кілометровому вікні здійснюються всі наші комунікації. Тобто через це 5-кілометрове вікно туди завозиться власне все. І боєприпаси, і вода, і їжа, і звідти вивозяться поранені, завозяться нові бійці на ротацію тощо. Це насправді вкрай ускладнена логістика. Ви самі розумієте, що 5 кілометрів це вже прострілюється будь-яка точка з усього. Тобто вся логістика здійснюється саме екстремально під вогнем. Але при тому можу вам точно сказати, що вона весь час здійснюється і здійснюється при тому дуже жваво, активно, вплоть до того, що ми не тільки ротацію бійців там все ж таки продовжуємо, а навіть дозволяємо собі звідти полонених ворогів вивозити. Це дуже хороший показник того, що все ж таки, от попри те, що ця логістика, повторюсь, саме екстремальна, тобто вона вся вже йде з великими ризиками, але потоки достатньо великі, скажімо, транспортні. І фактично основні бої наразі йдуть не так за саме місто, а саме за траси, от за підвоз до міста. І саме це вирішить подальшу долю Бахмута. Бо взяти його в лоб ворогам шансів небагато. А от натомість, на жаль, шанси перерізати комунікації, перерізати оці от артерії, які живлять гарнізон, ну, на жаль, немалі якраз. Траса на Славянськ фактично перекрита, і відбити її, поки, чесно кажучи, перспектив нема. А от за трасу на Костянтинівку ведуться найбільш запеклі бої. І от там, знаєте, 50 на 50. Всім зрозуміло, що довго воно так тривати не може. Але станеться одне з двох. Або поганий варіант, вороги прорвуться на часі в яр, і тоді фактично комунікації будуть перерізані, і по тих комунікаціях ґрунтових, просілкових, що лишаться, розумніше буде по них просто вийти, от, а не ризикувати, власне, що гарнізон може лишитися без підвозу. Або ж навпаки, вдасться відсунути ворогів від цієї траси на Костянтинівку, от хоча б назад за Кліщіївку, і в такому разі Бахмут зможе триматися ще дуже довго, бо підвоз буде гарантований, забезпечений.